Врачи с легкостью вычисляют любого симулянта, потому что сами в детстве были еще теми симулянтами. Синулечка, доброе утро, вставай, иди в школу. Яке ж воно добре, мам. Тем более для мене. Ой. Что случилось? Все хорошо, мам, мне просто дуже погано. Ой, ти. Но я встаю, треба в школу йти. Ой. Так, ну лежи на термометр, міряй температуру, там побачим. Ой, так, все. Так, синуля, ну що, скільки там набігло? Все, на. 42! Да. 42! Так, все, одевай чистую футболочку, трусики, сейчас врач придет. Який врач? Який? Здрасте. Не розбувайтесь, у нас и так грязно, вибачте, да? Може, ложечку. Ложечку? Ложечку, да. Ой, ти був. Да, знаешь, отут болить? Ой, болить. Ага, отут болить? Да. А отут? Ой, вообще болить. А если вот так? Ой, болит, даже не нажимайте. Понятно. Так, да, держи ложечку. Ой. Можно водички, пожалуйста? Водички? А, да, хорошо. Все. Что я могу сказать? Ну, как мы странно. Симулянт. Ну, мы тут сколько можем? 100 гривен. 100 гривен. І все, 100 гривень. У мене нема таких денег, я ж дитя. Ну ти ж в этом году коли давав? Да. Да, ну я все потратив уже. На що ти мог потратити? На кіндери. На кіндери? Да. Чуєш, а тебе отакі маленькі свинки-бегемотики попадались? Да. А попадався такий, знаєш, рюкзачком, такий в шапочці попадався? Да. Чуєш, давай, короче, бартер. Ти мені бегемотика, я тебе не палю. Понятно? Давай? Не. Що не? Не дам. Бегемотика, ганім. Не. Кажу, бегемотика. Не дам, він редкий. Бегемотика. Не. Так що ти своїм охламоном? Що я можу сказати? Ну, дуже погано, звісно. Значить, в течение місяця ніякого комп'ютера. Значить, три рази в день отак глазки спиртиком закапувати. Отак ручки і ножки отак от шить, щоб сльозки не мог витирати. Значить, до обіду, вообще, до всей їди. Значить, касторове масло, після їди рибий жир, а вместо їди 15 уколов дінітрамітанафінакана самого. І все це купить в нашій аптеці! Все, хватить, все!